Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Люди зараз більшість часу проводять вдома і, звичайно ж, можуть наражатись на небезпеку у вигляді опіків. І сьогодні ми запросили до нашої студії лікаря, який зможе розповісти і докладно розкаже нам, що ж робити, якщо ви отримали опік, яку першу медичну допомогу ви повинні зробити у себе самі вдома і в яких випадках ви можете звернутись до лікаря. Сьогодні у нашій студії Артем Посунько, лікар-комбустіолог Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Дуже рада бачити вас у нашій студії, пане Артема. І справді, багато людей зараз отримують опіки. Так? Чому саме так? І з чим це пов'язано, на ваш погляд? Доброго дня, Юлія. Дуже приємно вас знову бачити. Так, звичайно, останнім часом у нас побільшала кількість опіків і побільшала кількість тяжких опіків. Ну, якоюсь мірою, певною мірою я можу це пов'язати з тим, що дійсно діти знаходяться велику кількість часу вдома. Батьки не завжди можуть приділити їм достатню кількість уваги, і тому ми отримали такий, можна сказати, спалах опікового епідемії, опікового травматизму, я це називав. Це одне. Інше – це те, що діти… Ну, діти, у них немає таких великих навичок безпечної життєдіяльності, як у дорослих, тому вони, їм потрібен якийсь час для того, щоб пристосовуватись. От у нас такий цікавий факт, у нас на травмпункті у них сезонність травм. Тобто перше це у них ідуть канікули, коли починаються літні канікули в школі, у дітей з'являється дуже багато вільного часу, вони починають гуляти, де їм заманеться, не тільки по дорозі до школи та додому. І це перший спалах весняний травм. Потім наступні йдуть абрикоси, це так називається. Абрикоси. Так, вони так, ну, між це собою між так собою, називають. Так. Ну, тому що діти починають, абрикоси – перші фрукти, які у нас достигають, вони починають лазити по деревам за абрикосами, з дерев падають і ламають собі кінцівки. От, потім наступний етап іде вишні, і далі вже, що цікавіше, що далі вже немає, далі вирівнюється. Тобто діти, ну, вони спочатку натренувалися, далі вже починають гарно лазити по деревам. Вже знають, так. Так, вже знають, вже менше падають. От, в нашій ситуації у нас по опіковому травматизму також є певна сезонність, але вона в цьому році вона трошки нетипова. Типова у нас це кінець літа, коли починається сезон консервації, коли з'являється в відкритому доступі велика кількість гарячої рідини. Батьки не завжди можуть слідкувати за дітьми відповідним чином і отримуємо тяжкі опіки, коли діти падають в великі ємності з окропом, там, з варенням. В сільській місцевості це коли готуються, ну, коли ріжеться певна кількість, забувається певна кількість птахів, птиці домашні, і там потрібна велика кількість гарячої рідини для обробки. І це також часто діти падають у відра з окропом, коли готуються там ошпарювати гуску чи качку. І наступний спалах у нас де це вже десь середина осені, коли починає холодати, і всі починають пити багато гарячих напоїв. Чай, каву. Всі полюбляють випити, беруть дитину на руки, не услідкували, і дитина перекидає на себе чашку. Як відомо, що одною чашкою окропу можна опекти і 30% поверхні тіла дитина може собі опекти. От. Цей наш спалах, от кінець, ну, десь, можна сказати, березень, початок квітня, ну, я певною мірою пов'язую з тим, що діти залишились вдома, батьки не були пристосовані до такого, що багато, діти проводять багато, дуже багато часу, більше, ніж звичайно, і тому от таке у нас отримало. У нас за ці два місяці, що я назвав, у нас пройшло через реанімацію з тяжкими опіками, пройшло 8 дітей. За весь минулий рік це було їх 12 таких тяжких. Тобто, можна сказати, тобто, що так, за два місяці ми виконали річний план. Ну, так, звичайно, дуже багато. Що це було? Що, які, наскільки тяжкі випадки і чому так ось...
Ну, тяжкі випадки у нас були так звані тазкові травми. Це коли дитина заткує і перечіпається через відро або таз з окропом і падає туди. Ну, це така досить типічна травма для дітей. Ну, діти просто ще не розуміють, що треба оглядатися. Ну, маленькі, коли... Так, коли заткуєш, так, звичайно, треба оглядатись. Ну, маленькі, ну, 4 роки вже не дуже й маленькі, ну, ще не дуже розуміють, а батьки не слідкують за цим. А потім у нас і були опіки полум'ям. Це вже були дитячі пустощі з сірниками. От, і, на жаль, у нас багато тяжких опіків в цьому році було. Одномоментно у нас в реанімації лежало 4 дітей, які з опіками полум'ям. Це рідко. Опіки полум'ям – це більш характерно для старшого віку, не для дітей. Угу. Тобто, насправді, треба розуміти, що зараз діти вдома, зараз діти можуть собі зробити все, що завгодно, якщо поблизу немає батьків. От ще якийсь час, може там тиждень-два, були батьки поруч з дітьми, так? Зараз поки що карантин, але батьки потихеньку починають виходити вже на роботу, і теж треба подбати про те, щоб ваші діти були в безпеці. Так, звичайно. Ну, як я вже казав, що вже людина до поганих умов пристосовується, і потрібно більше часу, ніж для гарних, але все рівно вони пристосовуються. Зараз у нас, на щастя, вже зменшилась кількість хворих. От, тобто, я так, ну, як я гадаю, угу, що це вже трошки адаптувалися у нас дорослі до такого положення діл. І, вже трошки краще. Вже краще, так. Але, звичайно, за дітьми потрібно доглядати завжди, тому що, ну, це дитина, вона не розуміє, що в чашці може бути окріп і може перекинути її на себе. Вона не розуміє, що вона бачить, наприклад, розетку, вона бачить, що коли мама туди вставляє зарядне до телефона, і можна дивитись далі мультики, і вона думає, що мультики йдуть з розетки, і вона може в розетку вставити дротик якийсь, який підніме з полу, або там виделку, або що завгодно. Ось такими теж випадками до вас їдуть? Так, електротравми – це також наше. Електротравми, холодові травми – це все також наше. Що робити, якщо, наприклад, от так сталося, що ваша дитина десь обпеклася, ви вже бачите, що це сильно, занадто сильно, ви викликаєте швидку і водночас ви можете допомогти вашій дитині. Чим саме? Ну, дивіться, є певний алгоритм, я трошки веду просвітницьку діяльність в мережі Facebook, у мене є там рекомендації на сторінці, і завжди не перестаю казати, що є просте правило, якщо ви бачите, що опік більший, ніж долоня дорослої людини, якщо там ви бачите пухирі, або пухирі лопнули, в будь-якому випадку потрібно викликати швидку або їхати самотужки до лікарні, якщо це буде простіше, ну, швидше. От, але зараз в період епідемії, певно, краще все-таки швидку викликати, ну, щоб лікар міг оцінити ситуацію. Якщо площа менша, то вже менша за долоню дорослої людини, то тоді можна просто зателефонувати сімейному лікарю і вже отримувати результати. Далі, що стосується вашого питання про першу допомогу. Ну, перш за все, це потрібно не допалювати далі опік. Тобто, якщо це опік окропом, якщо окріп попав на одежу, то потрібно одежу зняти. Якщо одежа знімається важко, то, ну, якщо є можливість зірвати, то зривати. Якщо немає, то прямо в одежі потрібно охолоджувати. От прямо як є, холодною водою, не потрібно... Наливати чи як? Чи льодом? Ні, льодом не треба. Ага. Ну, льодом це не дуже просто, по-перше. По-друге, не в кожного є під рукою лід. А от вода холодна є майже завжди, майже в усіх. Відкрили кран і туди підставили. Не потрібно там кип'ятити воду, потім остужати її. Просто холодною водою потрібно якомога скоріше зменшити температуру уражної ділянки. Причому охолоджувати потрібно не менше ніж 15 хвилин, але слід пам'ятати, що це повинна бути не льодяна вода, це повинна бути кімнатної температури. Угу. Ну, тобто підставили руку, прохолодна там. 15 градусів – це вже досить. Не треба там плюс 4 і потім, як інколи скажеться, зашпори заходять вже в руки, але я тримаю.
Так, Артема, потрібен здоровий глузд в кожному випадку. Так, кажуть, якщо у вас невеличкий опік, ну от, наприклад, там господині на кухні, десь обпеклися там чи олією гарячою, чи якось іще, то можна розрізати картоплину і прикласти до місця опіку. Чи це працює? Ну, картопля холодна. Тому через те, це просто холодне, не через те, що в неї там є крохмал. Це не чудодійні властивості картоплі, це просто холодна. Так, ну от бачите, тут ми перше це ми зрозуміли. Холодне приклали. Що далі? Далі потрібно відмежити рану від оточуючого середовища. Перш, ну, можна взяти прогладжене простирадло, або пелюшку, або полотенце, ну, що завгодно, щоб воно було чисте і проглажене, і прикрити цю ділянку, якщо вона дуже велика. Рекомендувати якісь мазі, ну, в домашніх умовах, ну, по-перше, не в кожного є дома потрібні мазі, по-друге, ну, це буде непотрібна реклама, і врешті-решт люди заплутаються. Але, ну, мазі повинні бути антисептичні і, ну, найкраще це з вмістом срібла. Різні є торгові марки, в аптеках завжди можуть порекомендувати. Далі є, ну, всім улюблений пантенол. Ну, скажімо так, це не є панацея, це не є там прямо дуже гарний вибір на сьогодні, є кращі засоби, але пантенол це у всіх на слуху, і всі знають, що цю піною можна забризкати, і, ну, краще забризкати піною, ніж мазати там, мастити там оливковою олією або... Ось, я хотіла теж запитати вас, багато жиром, людей... маслом... Користуються домашніми якимись засобами, от олія, чи там, коли є опік сонячний, то кислим молоком, сметаною чимось обробляють. Ну, тобто, цього краще не робити. Краще не робити, так. Ну, олія категорично ні, тому що вона утворює плівку, і плівка ця працює як термобар'єр. Тобто, поглиблюються, опіки поглиблюються за рахунок того, що, ну, то, що я казав спочатку, допалюється опік, допалюється шкіра. Що стосується сметани та кислого молока, ну, знову ж таки, де ми зберігаємо сметану в холодильнику? Ага, це просто холодне. Так, це просто холодне. Ну, є більш цивілізовані методи, чим холодним намастити. Ну, сонячний опік можна і сметаною. Ну, так. Тобто, ми зробили вже перше, це холодне приклали. Так. Друге, ми поклали туди щось, що закриє нашу рану і не дасть можливості інфекції туди потрапляти, так? І третє, що ми можемо зробити, це обробити чимось, так? Це звернутися до лікаря. А друге, третє, це вже просто звернутися до лікаря. Це або це буде швидка допомога, ну, це якщо це випадок важкий, то це буде спеціалізована допомога, це до лікаря-комбустіолога, або сімейний лікар, якщо то, що я казав, то, що до площі однієї долоні. Так, і коли лікар починає вже працювати над вашим опіком, то він дивиться, в якому стані все знаходиться, так, і як швидко можна позбутись. Чи є зараз такі методики, які прискорюють загоєння ран? Є. Раніше, ну, вважається, от, якби таке загальносвітові тенденції, що ті рани, які загоюються швидше, ніж за 2 тижні, за 14 днів, вони гоються без особливих наслідків. Все, що довше, вже якісь певні наслідки будуть, або це потрібно буде робити операцію та пересадку шкіри, або, ну, просто воно загоїться, але з негарним косметичним результатом. Щодо методів. Ну, по-перше, ми кардинально змінили підхід до ведення ран. Раніше вважало, що якщо, ну, всім також здається, що суха рана – це гарна, ми всі висушували рани, то зараз ні. Зараз ми ведемо рани в вологому середовищі або з використанням спеціальних мазей, або з використанням спеціальних ранівих покриттів, це можуть бути синтетичні або біологічні, от, але рана в вологому середовищі гоїться краще і потім естетичні наслідки краще, якщо, ну, після такого підходу до лікування. Також, ну, у нас не тільки місцеве загальне лікування, тобто, якщо це потрібно, призначається інфузійна терапія, призначається спеціальний режим харчування, ну, і антибактеріальна терапія, це вже дивимося по ситуації. І також не дуже великий внесок в це робить адекватне знеболювання. Тобто, зараз сучасний підхід до загоєння ран, це якщо рана не болить, вона гоїться краще. Це взагалі
далі стосується не тільки комбустіології, це стосується всієї медицини. Нарешті. Вже люди не будуть терпіти, тому що терпіли опік, потім терпіли лікування після нього. А взагалі від опіків довше заживають рани, кажуть так. Ну, вони заживають інакше. Вони не так заживають, як рани, там, наприклад, порізи. Там, вони заживають по всій площині, не з країв. Ну, в середньому так, в середньому опік говориться трошки довше за рахунок того, що є велика площа. Так, ну і треба менше, ну, от якщо зараз таке вже лікування, так, і ми приходимо до того, що можемо знеболити рану, що вона буде гоїтися так, як нам це потрібно, і не буде рубців. А якщо, наприклад, так сталося, що ці рубці залишаються, і людині просто незручно ходити потім далі все життя з такими опіковими рубцями, а вони виглядають дуже неестетично. Чи можна щось зробити, чи є варіанти, які зараз може медицина запропонувати? Так, таких варіантів також багато. Підхід до лікування рубців дуже обширний зараз. Знову ж таки, якщо раніше вважало, що їх там висікти, якщо неможливо висікти, ну, треба пристосовуватись до життя з рубцями. Зараз це все не так. Зараз у нас є широкий арсенал методів. По-перше, від банального зволоження та захисту від сонця, те, що повинно бути обов'язково з будь-якими рубцями, і закінчуючи вже великою хірургією. Проміжними етапами це можуть бути введення спеціальних препаратів в рубці, це може бути лазерна терапія, можуть бути радіочастотні, різні ін'єкційні методики. Ну, тобто підхід також змінився. У нас є санаторії гарні, які займаються реабілітацією хворих, що перенесли опікові травми. У нас є це, ну, санаторно-курортне лікування, великий позитив. Ну, це для дітей чи для всіх, для дорослих дітей теж? І для дорослих. Ну, підхід, ну, у дітей трошки більше звертаємо увагу на локалізацію опіку, тому що дорослий вже не на локалізацію рубця, дорослий вже не росте, а діти ще ростуть, і є таке поняття, як хвороба росту, коли рубець розташований в якійсь ділянці шкіри, він перешкоджає нормальному росту дитини. Тобто це може бути, якщо він знаходиться рубець спереду на грудній клітині, дитина росте, рубець не росте, і у дитини формується сколіоз, потім формується сутула постава, горб. Ну, у дорослого такого може не бути. Так, цього потрібно, позбуватися, за цим потрібно слідкувати, не приходити там через 5-10 років, коли вже все погано, і казати, що лікарю зробіть що-небудь, або приходити раз у 5 років, тільки щоб продовжити інвалідність. Далі ще, що хотів додати стосовно рубців, це, ну, треба, ну, трошки змінювати звичний ритм життя, але ніяких там великих обмежень немає. Ну, так, там вранці потрібно там одягти компресійну одежу, яка буде перешкоджати формуванню рубців, великих рубців. От вечором її там зняти, там випрати, з вложуючим кремом працювати. Так, тобто насправді ми зрозуміли, що дуже багато є зараз методів, сучасних методів, які розроблені для того, щоб покращити, полегшити людини якість життя, так, щоб людина не ходила з рубцями, щоб вона розуміла, що можна в будь-якій ситуації покращити те, що є на сьогоднішній день з вами, і насправді треба використати усе можливе. Я дуже дякую вам за ті новітні технології, про які ви сьогодні вже розповіли, про ті методи лікування, які насправді дуже добре використовувати, і я дуже рада, що ви користуєтесь цим насправді і ведете таку просвітницьку діяльність. Ви зараз вчите людей, як поводитися з дітьми, що робити після опіків, після того, що сталося. Ну і звичайно ж, треба зробити так, щоб не було що цього. Робити до опіків. Так, до опіків, і щоб ми всі були здоровими, і цього всім нам і бажаємо. Дякую вам, дякую, що прийшли до нашої студії. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин. Дякую вам.